Політична партія «Слуга народу» представила 6 кандидатів у депутати в житомирських округах. Усі ці люди не мають досвіду роботи депутатом парламенту, але, за їх словами, готові докласти зусиль, щоб довести, що реальні зміни в країні можливі. Вони балотуються до Верховної Ради, зокрема, і для того, щоб бути представниками своїх громад у найвищому законодавчому органі країни. Кожен із кандидатів від «Слуги народу» має свою життєву історію. Це і служба у війську, і викладацька діяльність, та навіть журналістські розслідування. Основна відмінність від інших кандидатів – це програма, яка для автора не просто пустий звук або кілька списаних аркушів паперу. Наша якісна різниця від наших конкурентів, які йдуть кандидатами в народні депутати, це те, що ми є єдина команда, в нас є чіткий план дій, і ми відносимося до нашої програми не як до популістських лозунгів і заяв, а як до конкретизованих речей, які потрібно реалізувати поступово, крок за кроком. Це є наша якісна відмінність, що виділяє партію «Слугу народу», її партійних представників і мажоритарників, які від її імені балотуються, від всіх інших. Самослужіння на користь громади і українців кандидати від «Слуги народу» називають найважливішим. Тому і покладатись вони збираються виключно на своїх виборців. Ми відрізняємося тим, що у нас немає якихось, знаєте, патронів з коштами, які будуть засівати округи. Тобто ми будемо оголошувати якісь фандрайзерні кампанії, збирати кошти для того, щоб профінансувати свою кампанію виборчу. Ми не будемо підкупати людей, відповідно, ми не будемо потім в Верховній Раді відбувати ці гроші. Ми будемо працювати на свій народ, а не на тих олігархів, які фінансують різні політичні сили. Будучи незалежними депутатами, ми зможемо якраз міняти ці всі питання. Вже зовсім скоро кандидати в депутати планують зустрічатися з виборцями і детально пояснювати, із чим вони йдуть до парламенту і як збираються змінювати країну.